Вітаю всіх своїх п'ятикласників. Ми закінчили курс уроків у п'ятому класі. Лишилися уроки повторення і узагальнення. Пропоную провести їх комплексно у вигляді бліц-квесту онлайн «Літературні світи». Я розумію, що ваші оченята вже втомились від постійного споглядання гаджетів, тому по мінімуму постараюсь навантажити вас. Стрибання зі сторінки на сторінку і проходження за посиланням не буде. Всі бажаючі можуть приєднатися до його проходження. Для цього потрібно передивитись це відео. Де потрібно, ставити на паузу, тому що я не буду зупинятися, аби відео не вийшло занадто довго. Всі відповіді записуєте у зошит, нумеруючи їх, фотографуєте і надсилаєте мені. Розумію, що оцінки вже виставлені і виконання цього квесту не додасть вам балів до річної оцінки, хоч правильно виконані завдання кожного туру оцінюються в 2 бали, проте по його проходженню на вас чекатиме мотиваційна грамота диплом за участь у підсумковому фінальному бліц-квесті «Літературні світи». Цією вікториною ми завершимо дистанційне навчання із зарубіжної літератури у 5 класі. Грамоти я надішлю окремо кожному, хто надішле мені скрін з відповідями. А тепер до роботи! Будьте уважні! Отже, бліц-квест «Літературні світи». Ми починаємо. Тур перший – біографічний. Приготуйте, будь ласка, зошити. І записує. Вгадай письменника за поданою характеристикою. Мрія цього письменника було створювати ласощі. Треба написати просто один і ім'я письменника. Цього письменника характеризують дружні взаємини з Ніколою Теслою і відвідини Одеси. Третього письменника характеризують стосунки між літературними персонажами, утілення щирих взаємин з рідними. 4. Дитячі твори цього письменника щорічно здобували нагороду «Найкраща книга року». 5. Визнаний художник-анімаліст, один із засновників скаутського руху в Америці. Книги шостого письменника утверджували оптимізм, добро та сподівання на краще під час глибокої кризи в країні. Сьомий письменник мав звання офіцера і мав орден за заслуги перед Федеративною Республікою Німеччини. Тур другий – асоціативний. Укажи назву твору за зображенням асоціації. Перше зображення і назва твору, з яким асоціюється у вас цей малюнок. Один і назва твору. Два і назва твору, з яким асоціюється у вас цей малюнок. Три і назва твору, з яким у вас асоціюється цей малюнок. Чотири. Назва твору, з яким асоціюється цей малюнок. П'ять. Назва твору, з яким асоціюється у вас цей малюнок. І 6. Назва твору, з яким асоціюється у вас цей малюнок. Тур третій. Ставимо зошиті. Ілюстративний. Укажи назву твору за ілюстрацією. Ставите в зошиті 1 і пишете назву твору, до якого належить ця ілюстрація. 2. Назва твору, до якого належить ця ілюстрація. 3. Назва твору, до якого належить ця ілюстрація. 4. Назва твору, до якого належить ця ілюстрація. 5. Назва твору, до якого належить ця ілюстрація. Тур четвертий, бліц. Дайте якомога більше правильних відповідей на запитання. Я буду читати швидко. Якщо вам знадобиться, ставте відео на паузу. Перше. Яку назву мала збірка, до якої увійшла арабська казка «Синдбад-мореплавець»? Друге. Герої якої індійської казки називали Чандарава? Три. Який чарівний предмет допомагав хлопчику Маляну? Чотири. Як винагородила пані Метелиця працьовиту пасербицю? П'ять. Вступом до якої поеми є вірш Олександра Пушкіна «Край лукомор'я, дуб зелений»?
Шість. Скільки років тривало подружнє життя старого і старої сказки про рибака та рибку Олександра Сергійовича Пушкіна? Сьоме. Хто є автором казки «Соловей»? Восьме. Навіщо хлопчик-зірка вирушив блукати світом? Дев'яте. Хто з персонажів казки Ганса Христіана Андерсена «Непохитний олов'яний солдатик» був суперником головного героя? 10. Якою шаховою фігурою мріяла стати головна героїня казки Льюіса Керрола «Аліса в Зазеркаллі»? 11. Хто з героїв твору Льюіса Керрола «Аліса в Зазеркаллі» носив краватку? 12. Хто є автором казки «Рік і Чубчик»? 13. Який німецький поет створив нічну пісню подорожнього? 14. Яка основна риса характеру головного героя оповідання Ернеста Сетона Томпсона «Снап»? 15. Як звали друзів, котрі дізналися страшну таємницю індіанця Джо та знайшли скарби? 16. До якої гри заохочувала головна героїня роману Поліанну? 17. Що понад усе полюбляв Чарлі Бакет? 18. Де родина мумітролів та їхніх друзів рятувалися від комети? 19. Яка особливість зовнішності суботика була на початку твору? І 20. Ким мріяв стати Калле Блюмквіст? Тур п'ятий. Цитатний. Упізнайте літературного героя за цитатою. Отже, ставите один, і тут потрібно буде вписати лише ім'я героя, якому належить ця цитата. А як же, звичайно, ми ж заручилися. І в школу та зі школи ти завжди ходитимеш зі мною, якщо за нами не стежитимуть. І в танцях вибирай мене, а я вибиратиму тебе. Так завжди роблять наречений і наречена. 2. Цих п'ятьох щасливців я скрізь водитиму особисто і дозволю їм побачити всі фабричні таємниці та чари. Наприкінці екскурсії всі вони як спеціальний дарунок отримують стільки шоколадок і цукерок, що їм вистачить на все життя. 3. Я пропоную з'їсти торт удома на ганку. Збирайтеся, ми повертаємось. Як гадаєте, ліс, сад і будиночок стоять на місці? 4. Я люблю твоє серце більше за твою корону. 5. Усі лікарі дивились на мене і усміхалися, а медсестри чомусь плакали. Навіть леді з сусідньої палати, яка почала ходити тиждень тому, уже сьогодні прийшла мене навідати. 6. Ніщо у світі не вказує так на розум людини, як усвідомлення того, що тобі його не вистачає. Така вже природа цього дару. Чим більше його маєш, тим менше віриш, що він справді в тебе є. І вітаю вас з закінченням квесту. Зробіть фото виконаних завдань і надішліть мені. Хто надішле виконані завдання, отримає сертифікат учасника. А я наразі з вами прощаюся. Ви гарно попрацювали на дистанційному навчанні, отримали гарні оцінки. Я бажаю вам гарно відпочити влітку і зустрітися з вами вже веселими і енергійними 1 вересня. Бажаю вам успіхів, діти. Бувайте. Кому ти нужна, сюди я равий?